тільки не кільцями, так? Чи як ви? Ну, просто що кусочками. Потім А ще ось поділити. так. Так, Можна більше таке. так. Угу. Не візьму тут. Розочка. А відкрийте мені. Зараз паприкою притрушу і все, і нехай собі тушиться.
горячіше, правда? Без горячіше. Щоб вам нормально. Горячіше? Мгм. Так? Можна їсти. Було б горячіше, ми б не змогли. Ну, якісь точно багато. Так, треба. Довго вже все. А потім на зворотному ми заїдемо на фермерське господарство. Воно чекає, я думаю. Не просто стоїть, а сразу. Прикольно, коли такі фігали. Угу.